Итак, гарний сигнал. І от грудочка, в якій щось є. Поки що я не знаю що. Але VDI показує, як так, якби республіканець. Зараз будемо акуратно ножом відколупувати. Тяжко одною рукою знімати, щось робити. Так, вже щось проглядається. Ой. Вже щось проглядається. Так. Акуратненько. Є. Є маленький. Зараз будемо дивитися, що то таке. Так. Сука, блядь, ножом зачепив. Йобаний в рот. Назари, назари. Блядь, це є август. Це є август. Ну, от таке то. Це Октавіан лівосторонній. Більше не буду його шурувати. Притертий. Але Октавіан є Октавіан.